Чи це буде пан Міхалішин, чи це буде пан Каспрук. В першу чергу я хочу, щоб це була відкрита, чесна боротьба. І потім все одно, хто би з них не переміг, нам прийдеться з ними зустрітися в міській раді і проводити вже певні перемовини для того, щоб була злагоджена робота. Тому я так само бажаю всім успіху, ну і не розслаблятися, бо ми рухаємося вперед. Дякую.